Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Сьогодні працівники Держекоінспекції області розпочали досліджувати воду з річки Збруч поблизу села Бережанка Берщівського району. Про це повідомив начальник обласної Держекоінспекції Едуард Ференц. Там 2 серпня загинуло більше 500 рибин. Про загибель риби в річці Збруч на гарячу лінію Тернопільського рибоохоронного патруля 2 серпня повідомили місцеві рибалки, розповів заступник начальника управління Держрибагентства області Андрій Заєць. Також у цей день поблизу річки були представники громадської організації «Скеля». Вони відзняли відео, на якому видно мертву рибу. Бачимо велику кількість риби, бачимо різнотипну рибу, бачимо метрові щуки, бачимо метрових сомів, хоча рідко, коли сом спливає, тут вони присутні. Це вся риба, ну, течією її знесло близько до ГЕСу, і рибоохорона мала що порахувати, сума збитків буде немала, тобто десь в районі, можливо, 500 000 гривень. То бачимо на поскидах відповідний колір, оранжевий колір, двотиповий оранжевий, бачимо запах і бачимо залишки від цього скиду. Скид відбувся, можливо, і вночі, але він був залповий. Сліди піни оцього оранжевого кольору, запах свої сліди залишили. Тобто рибаки вважають, що це чітко вчинили ці люди, представники Дінтера. Як повідомив начальник управління екології та природних ресурсів області Орест Сінгалевич, сьогодні в облдержадміністрації відбулася закрита нарада. В нараді брали участь представники громадських організацій екологічного спрямування. Крім цього, були спеціалісти в галузі водного господарства і органу регулюючого питаннях спецводокористування. Крім цього, заслухано інформацію одного з підприємств, до якого завжди мають претензії громадські організації. Стосовно цього підприємства прийнято рішення, як запобігти неконтрольованому скиду з нього забруднюючих речовин у річку Збруч, як контролювати ці скиди. За словами Ореста Сінгалевича, риба задихнулася від браку кисню. Її виловили з річки та закопали. Зараз працівники Держекоінспекції області досліджують воду та вираховують збитки. Результати аналізів води, сума збитків та висновки Держекоінспекції будуть через 2 дні, повідомив Едуард Ференц. Після цього їх направлять до Нацполіції області. Відібрано проби води до можливого місця забруднення, це перед скидом Дінтер-скала, із самого можливого скиду, бо скиду як на той час не було, і після скиду. В місці скиду візуально було видно, що скид від Дінтер-скала відбувався. Стверджують працівники Діндеру, що скиду, в зв'язку з тим, що підприємство ще не працює, скиду немає, хоча саме Дінтер-скала має право здійснювати скид, він має дозвільний документ, дозвіл на спеціальне використання і проєкт нормативів ГДС. Вплив, попередні аналізи, що ми зробили, свідчить про вплив із місця скиду на річку Збруч. Тобто туди потрапляли певні органічні речовини, на що показує підвищений вміст заліза, багато підвищений рівень твердого залишку, завислих речовин і зменшений рівень кисню до 2,6, що могло бути причиною загибелі риби. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зараз також наші кореспонденти намагаються зв'язатися з представниками підприємства «Скала Інтер», щоб отримати коментар щодо можливого забруднення цим підприємством річки Збруч. Тож більше про це дивіться у наступному випуску новин. Виставка бойової техніки 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України відбулася на театральному майдані Тернополя. Під час заходу демонстрували 4 зразки озброєння і військовий автомобіль «Хаммер». Таку виставку організував обласний військовий комісаріат спільно з 80-ю окремою десантно-штурмовою бригадою Збройних сил України. Долучити свідому молодь до служби в Збройних силах України. Доводиться їм переваги служби, які є, вочевидь, останні роки. Доводиться покращене грошове забезпечення, яке в Збройних силах, які є соціальний захист військовослужбовців і всі переваги служби в Збройних силах. Скло також я не пробивним.
От, витримує, броня витримує калібр 12,7, ну, в залежності від того, якими саме видами боєприпасів стріляти. Так. Машина призначена для виконання бойових завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил. От, вона неодноразово використовувалась от, в зоні проведення АТО і операції об'єднаних сил, як зараз ми її називаємо. І більше про виставку військової техніки на театральному майдані Тернополя дивіться у підсумковому випуску новини о 19-й годині. Також матеріал ви зможете переглянути на нашій фейсбук-сторінці. Посилання ви бачите внизу своїх екранів. Книжку «Капелани» репрезентував її упорядник, військовий священник з Тернополя, протоієрей В'ячеслав Кізілов. У бібліотеці Старобільська на Луганщині на захід прийшли військовослужбовці, бійці добровольчих батальйонів, капелани, волонтери і місцеві жителі. Розпочали репрезентацію із виконання державного гімну України і спільної молитви за Україну та її героїв. Продемонстрували фільм про українських військових священників. Книжка «Капелани», каже В'ячеслав Кізілов, це перша збірка із серії «Знаряддя Божої любові». В книзі є історія саме капеланства і сьогодення. В книзі є особливо велика частина, займає іменно нашим духівникам часів УПА, часів січового стрілецтва, але головним чином також є розповіді і водночас цікаві історії саме священників, військових капеланів, котрі були на перших теренах в перших часах великої російсько-української війни. Представляю книжку «На Луганській землі», тому що саме звідси ми розпочинали свій шлях. Військові капелани. В другій ротації в 2015 році ми приїхали саме сюди. Тираж книжки «Капелани» – 1000 примірників, каже священик В'ячеслав Кізілов. За його словами, це видання присвятили пам'яті військових капеланів Валентина Сировецького та Віталія Філозофа. Священник Валентин Сировецький був добровольцем в АТО і капеланом у підрозділах Дмитра Яроша і Збройних сил України. Загинув 3 жовтня 2016 року у дорожньо-транспортній пригоді у Фастові на Київщині. Протоієрей Віталій Філозоф був настоятелем Преображенського собору у Ніжині, помер 29 грудня 2017 року у віці 43 років. І сьогодні додому до Тернополя повернувся Володимир Войтович, який виграв бронзову медаль на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби. Він вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби і школи вищої спортивної майстерності Тернополя. Спортсмен змагався у ваговій категорії 51 кілограм. У цій категорії за першість боролися учасники із 20 країн. Він розповів про те, як виборов третє місце на світових змаганнях у Білорусі нашим журналістам. Оця медаль з чемпіонату світу, де я став третім, це, можна сказати, мрія, до якої я йшов, чуть-чуть збулася. Це тільки початок. Першу суточку я боровся з спортсменом з Білорусі. Змагання добре почались, вигравши його 10-0. Ну, потім віддав, можна так сказати, реванш спортсмену з Турції, якому я програв на чемпіонаті Європи за вихід в фінал, вигравши його 7-5. За вихід в фінал чуть-чуть не вийшло, може, не дослухався порад тренерів, може, поспішив. Не вийшло виграти схватку у спортсмена з Азербайджану. А за третє досить вдало відборовся, вийшов впевнено. Готуватися до змагань Володимиру Войтовичу допомагав його тренер Володимир Лучанко. Має бажання, має такий вогник в очах і викладається на тренуваннях. І тоді терпіння, труд. Ми йшли до цієї медалі не так, що один тиждень, а це великий труд, і це, напевно, останні 2 роки. Чемпіонат світу відбувався у Софії, в Болгарії. Змагання тривали 6 днів. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.